Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Біблійний текст до цієї проповіді знаходиться у посланні апостола Павла до Колосян, розділ 2, вірші з 6 по 15. Послухаємо Слово Боже. Апостол Павло каже: «Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так у ньому й ходіть, бувши вкорінені і збудовані на ньому, і зміцнені у вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом, бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества. І ви маєте у ньому повноту, а він голова всякої влади і начальства. Ви у ньому були і обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне у Христовім обрізанні. Ви були з ним поховані у хрещенні. У ньому ви разом воскресли через віру в силу Бога, що він з мертвих його воскресив. І вас, що мертві були в гріхах і в необрізанні вашого тіла, він оживив разом із ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас. Він із середини взяв його і прибив його на хресті, роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті». Це Слово Боже. Відомий лютеранський богослов 20-го сторіччя Крецман якось зазначив: справжні християни не шукають інших вчень, які бентежать людську уяву і спонукають серце битися частіше. Вони також не шукають інших духовних провідників, котрі вкажуть їм інший шлях до неба. Натомість вони тримаються тільки того правдивого вчення про гріх і благодать, якого їх було навчено за допомогою Слова Божого. Нині полиці книгарень, кіосків містять величезну кількість видань, які пропонують людям особливі шляхи духовного вдосконалення, переконують в існуванні потойбічних сил, які начебто можуть вершити людську долю. Уяву читачів зачаровують оповіді про події давніх часів та язичницькі релігійні обряди наших пращурів і народів світу, пророцтво про настання кінця світу того чи іншого точно визначеного року. Факт залишається фактом. Сьогодні дуже велика кількість людей, які хоч і називають себе віруючими і відвідують церкву, але періодично вдаються до послуг астрологів, ворожбитів, користуються гороскопами, плануючи особові та бізнесові справи і не вважають це гріхом. Однак Писання чітко і ясно забороняється, називається гріхом і каже, написано: «Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку через вогонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, хто ворожить по птахах, і хто чарівник, і хто чорнокнижник, і хто викликає духа померлого і духа віщого, і хто питається померлих. Бо гідота для Господа кожен, хто чинить таке». Книга Повторення закону, розділ 18, вірші з 10 по 14 і 20-21. Біблія також навчає, що людина, яка звертається до чарівників, астрологів, ворожбитів, грішить так само, як і грішить чарівник і ворожбит, фальшовий пророк. Написано: «І понесуть вони свою провину. Яка провина того, хто питається, така буде провина того, хто пророкує». Книга Езекіїля, розділ 14, вірш 9. Численні релігії світу хибно навчають про спасіння і вічне життя, яке здобувається шляхом докладання до цього людських зусиль. На превеликий жаль, навіть
Окремі християнські конфесії навчають, що віруючі не можуть мати певності у спасінні лише через віру у Христа. Так що парафіяни цих конфесій до кінця життя перебувають у страху перед пеклом і в незнанні і непевності щодо спасіння, прощення гріхів і вічного життя. То тут, то там довкола нас людям пропонуються книжечки так званих в лапках пророків і пророчиць, святих людей, в писаннях яких начебто є додаткові знання, що не містяться у Біблії. Людей заохочують до читання так званих святих молитов, святих листів, які дарують начебто благополуччя тим, хто їх промовляє, і надсилають прокляття тим, хто їх відкидає. Періодично з'являються фальшиві поводирі, які зводять людей на манівці настільки безглуздими вченнями, що в диву даєшся, як тільки люди піддаються на ці приманки. Вочевидь, без впливу лукавого тут таки не обходиться. Останнім часом буйним світом розквітли поганські релігії та обряди, послідовники яких повертаються до язичницьких практик давніх предків, поклоняються сонцю, силам природи, закликають людей зректися Христа і повернутися до так званої в лапках рідної віри. Не бракує також так званих мудреців, які пропонують власні рецепти суспільного розвитку та історії без Божої присутності в них. Ми бачимо, як довкола нас, поруч нас, існують численні небезпеки і фальшиві вчення, які слід рішуче відкидати і сторонитися їх, навчатися розрізняти вовків в овечих шкірах, фальшивих вчителів, які перекручують, спотворюють, переписують святе писання, маючи на меті тільки одне – звести людей на манівці, відвести їх від чистого Божого Слова, заставити їх відпасти від Христа Спасителя або не дати їм можливість до Нього прийти. Апостол Павло в посланні до колосян якраз і торкається всіх цих питань. В його посланні міститься історичний контекст. Невдовзі після заснування християнської церкви в Колосах, а нині це територія Турції, у тамтешній християнській громаді постали дуже серйозні проблеми. З'явилися фальшиві вчителі, які почали навчати, що для спасіння недостатньо покладатись на одну лише викупну жертву і працю Ісуса Христа і Божу благодать. Фальшиві вчителі почали культивувати виняткову так звану вищу релігійність, яка начебто досягається поклонінням стихіям природи, дотриманням давніх звичаїв і обрядів, утриманням від певних видів їжі, святкуванням певних нехристиянських свят. І ці фальшиві вчителі фактично зводили віруючих своєю філософією і марною оманою за людським переданням, за вченням цього світу. Апостол Павло у своєму посланні застерігає колосян, а відтак і віруючих усіх часів, щоб вони пильнували і стереглися подібних речей і подібних вчителів, і трималися тільки тої правди, якою їх було навчено зі Святого Писання. Основи цієї правди ми вивчаємо у катехизисі, а потім щоразу поглиблюємо свої знання за допомогою Святого Духа на біблійних заняттях з вивчення Божого Слова, під час слухання проповіді і так далі. Ось чому так важливо вивчати і слухати чисте Боже Слово. Апостол Павло каже, що у Святому Писанні ми маємо всю повноту Божої благодаті, до якої ми не повинні нічого ані додавати, ані віднімати. У Біблії міститься та правда, яку Бог хотів нам об'явити і об'явив. Павло підкреслює це особливим чином, такими словами: «Ісус Христос Господь». Цим він нагадує віруючим, що Син Божий є Божим помазанцем, обіцяним Месією,
єдиним Спасителем світу від гріхів, єдиною дорогою до Царства Небесного і вічного життя. Павло наголошує на божественності Христа як другої особи Святої Трійці з усіма притаманними їй божественними атрибутами, спростовуючи таким чином фальшиві вчення про Христа як виключно про людину або про особу, що нижче за своєю божественністю від Отця. Наголошуючи на вченні Святого Писання про дві природи Ісуса Христа, людську і божественну, і повноту божественного у Христі, апостол Павло каже, у ньому, тобто у Христі, тілесно живе вся повнота божества, і ви маєте у ньому повноту, а він голова усякої влади і начальства. Завдяки Христові, ми, що були від народження духовно мертвими, за словами Павла, стали воскрешеними до нового життя. У віршах 13 і 14 сьогоднішнього тексту апостол Павло наголошує, що Син Божий помер за гріхи цілого світу, прибивши їх до Голгофського Христа. Таким чином, для спасіння і вічного життя ми не потребуємо більше нічого і нікого, окрім одного Христа Ісуса, Сина Божого. Все, що нам потрібно робити – триматися цього Христа, вірити в Нього як свого єдиного Викупителя і Спасителя, Подателя життя, прощення гріхів і спасіння, перебувати у Ньому, будучи твердо вкоріненими і збудованими на Ньому і зміцненими у правдивій вірі, якої нас було навчено зі Святого Писання та збагачуючись у ній. Саме ця спасенна віра скеровує нас до вдячності Небесному Отцю за дарунок нашого спасіння з благодаті, прощення гріхів і вічне життя, яке ми маємо завдяки викупній праці Ісуса Христа, завдяки Його безцінній жертві, Його крові, пролитій за нас на Голгофському Христі, за наші гріхи і гріхи цілого світу. Апостол Павло каже, «Спасенні ви з благодаті через віру, це не від вас, це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Послання до Ефесян, розділ 2, вірші 8 і 9. Отож, з живою вірою в Христа Ісуса, яка вкорінюється в нас Божим Словом, зміцнюється за допомогою правдивих тіла і крові Ісуса Христа в Господній вечері, тримаючись благословінь свого хрещення, ми маємо усі підстави для вдячності Богу. Твердо стійте у Христовім Євангелії. Остерігайтесь фальшивих вчень і поводарів, які зводять людей на манівці. Це про них, сказав Ісус Христос у Євангелії від Матвія. Оці люди вустами навчають мене, серце ж їхнє далеко від мене. Даремно шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Євангеліє від Матвія, розділ 15, вірші 8 і 9. Дорогі брати і сестри, нехай Слово Христове перебуває у вас рясно, у всякій премудрості. Навчайте і наставляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господу псалми, гімни, духовні пісні. І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Амінь.